Дипломатія – це, по-перше, інструмент, яким послуговуються держави, зовнішній політиці, так? І це є, насамперед, що? Переговори, так? Тобто переговори, певні функції, захист громадян, представництво. Саме в Віденській конвенції держави домовилися, що всі дипломатичні установи будуть мати от наступні функції, так, які є на екрані. Тобто держави можуть представляти свою країну в іноземній державі, не мають на це право. Тобто вести переговори, зустрічі проводити, вести таку діяльність, ходити на зустрічі там, і так далі. Вони мають право захищати своїх громадян. Тобто от ви прийшли, вам потрібно було поміняти паспорт, знаєте, і держава, от посольство може, наприклад, там мати, не знаю, запис на зустрічі, знаєте, мати свої системи, де воно, якби, ці послуги надає, знаєте, реєстрацію, там, ну, і різні супутні речі, знаєте. Ведення переговорів з урядом, так? Тобто відправлятися офіційно, як офіційні представники, офіційно доносити позицію президента нашого, наприклад. З'ясовувати всіма законними засобами умови і події, які відбуваються в країні. ЄС знається в світі і цінується за те, що це, по-перше, найбільший в світі донор гуманітарної допомоги. Тобто ЄС не байдуже, що коїться у світі, і він за допомогою різних програм, інструментів намагається стабілізувати світ, подолати бідність, допомогти слабшим країнам, так, щоб вони мали теж гідний рівень життя на основі цінностей, які він сповідує.